Добрий вечір в прямому ефірі на ТІВА як завжди о цій порі. Програма знакоклику. Щодня у цій програмі ми говоримо про розвиток останніх подій, і тенденцій в правоохоронній і правозахисній сферах. Ми говоримо про закон і беззаконня в контексті українських реалій. Мене звуть Кирило Лукеренко. Сьогодні у нашій студії двоє гостей: Сергій Будник, начальник центру безпеки, руху та автоматизованих систем при МВС України. І Володимир Караваєв, автор книжки «100 аргументів проти штрафів. Даї мої вітання. Добрий, вечір. сьогодні ми говоримо про те, що стосується просто кожного з нас, адже всі ми є пішоходами, водіями, пасажирами. А від сьогодні в Україні починають діяти зміни до правил дорожнього руху. В кількох словах зміни такі. Перш за все, запроваджено низку нових дорожніх знаків. Далі визначено, що знаки мають пріоритет перед дорожньою розміткою. Там можуть виникнути суперечність. В разі якщо виникає така суперечність, визначено, що таке газон і чому на ньому не можна паркуватися. А також віднині ми точно знаємо, де не можна паркуватися в зв'язку з цим. Окремо відзначено використання фар. В день їх треба вмикати за межами населених пунктів, а вночі, в момент після заходу сонця, треба також вмикати, а не через в районі там 30 хвилин, як це було в правилах до цього моменту. Уточнено умови розвороту, обгону і випередження. Отже, моє перше запитання які вже підсумки? Що вже відомо після запровадження правил, яке ставлення водіїв, яке ставлення співробітників ДАІ? ставлення, ми надіємося, що буде позитивне. Справа в тому, що ми останні два місяці досить широко коментували зміни, які набули чинності сьогодні, і намагалися довести до всіх учасників дорожнього руху, що по перше, ці зміни носять кардинального характеру. І немає необхідності там лякатися чогось нового дуже засильно такого. А по-друге, все таки ми намагалися і цими змінами в першу чергу підвищити інформованість учасників дорожнього руху про ту ситуацію, яка може скластися на дорозі, і поведінку, яку мають реалізовувати наші учасники дорожнього руху. Тому, звичайно, вивчаючи і форуми, і автомобільні форуми, і на сайті Департаменту Державної інспекції, ми бачимо, що досить широка йде обговорення цих змін, і багато виникає пропозицій, десь згода, десь незгода. Але е, цікаво те, що люди переймаються цими питаннями, що люди вже вивчають і вивчили, і вже видають свої пропозиції, як треба вдосконалювати в майбутньому. Тому, звичайно, ми. Цю роботу не зупиняємо, а вивчаємо досвід, працюємо і, мабуть, будемо е, напрацьовувати на майбутнє якихось зміни знову. Володимир Караваєв, точка зору з іншого боку. Яке враження від запровадження, як це проходить? Від з точки зору водіїв, з точки зору знавців, таких як ви. Вы знаете, точки зрения совпадают полностью, полностью на все сто процентов, потому что вот ни одного негатива со стороны водителей, со стороны посетителей сайта, которые там по несколько тысяч каждые сутки на нашем сайте бывают, очень активно обсуждают, ни одного негатива я действительно не встречал. Есть вопрос, но это вопросы, которые требуют как бы разъяснения вот со стороны и Центра обеспеки дорожного руху, в частности, вот насколько сложна там процедура установки ГБУ. Потому что та інформація, яка розмовчала, там от надо розрешення либо центра получать, там либо научно-дослідницького інституту. Е процедура немножко неясна, она немножко пугает водителей. ГБО не всі не всі знають, що це. Да, ДХО. Не, ДХО, не, ДХО, ДХО, да. Э, я говорив, що... да, ГБО, ДХО, денний ходовий огні. Да, да который можно включать, е э, в место ближнего света фар, двигаясь за пределами населённого. Що округа. таке от це, до речі, да, я теж э, цікавився. Денні ходові вогні. Ніколи раніше це не було відомо, в правилах не було. Що це В правила дорожнього руху внесено термін денні ходові вогні. Це зовнішні світлові прилади білого кольору. Передбачені конструкцією транспортного засобу, установлені спереду транспортного засобу і призначені для покращення видимості транспортного засобу під час його руху в світлий час доби. Це протитуманні фари? Ні, це не протитуманні фари, св... Це, це лента. Св... спеціальний або може бути світлофар, але білий світлофар. На автомобілях останніх років випуску вони є в передбаченні вже в штатному режимі, коли вмикається двигун, загораються денні ходові вогні. Тобто це практично ближнє світлофар, яке вмикається автоматично при початку руху. Тому і в нас в правилах дорожнього руху, в які в нас зміни сьогодні набувають чинності, і передбачено використання або денних ходових вогнів або ближнього світла фар. Денні ходові вогні ніяких же штрафів за їхню відсутність немає. Якщо їх немає, то Зачально, ми включаємо... світлофар є. Ближні світової проти фар, туманки примачні. їх не заміняють. Ні, туманки використовуються виключно для е, поганої видимості для е, того, щоб рухатися в туман. скажімо. Інші там ожеледості, так і далі, для того, щоб чітко е, надати перше допомогу водію в видимості дороги і, таким, і е, позначити на дорозі знову ж таки це транспортний засіб. І ще до деяких змін я просив би е, нашого режисера показати. Е, Запроваджені нові знаки, і це видно одразу рух праворуч і рух ліворуч. Тобто раніше це були от такі знаки, як ми бачимо зараз на екрані, і тепер ми бачимо з поворотиком ці знаки. А скажіть, будь ласка, а, в, взагалі знаки вже замі, замінюються на дорозі, коли ми можемо чекати замість звичних знаків нові знаки. Бо це я бачу це не, не знак, який найчастіше зустрічається з тих, до яких ми звикли, і який буде замінений? Звичайно, це ці два знаки: 4-2-4-3, рух праворуч ліворуч, е, запроваджені за прикладом е, закордонним, який ми вивчали, і міжнародна конвенція про. Дорожні знаки дорожню розмітку передбачає саме такий знак, який чітко вказує напрямок руху. До цього часу у нас застосовувався дорожній знак горизонтальна стрілка вліво чи вправо. Ну це якби не зовсім зручно для водіїв, то якби вони рухаються прямо і впираються в стрілку, яка показує тільки направо. Тут чітко показує напрямок руху. Тому це знову ж таки уточнення покращення. Що стосовно встановлення дорожніх знаків, то, на жаль, ми всі розуміємо, і це об'єктивна реальність. Те, що їх встановити до 15 квітня чи навіть до 15 травня неможливо. По мірі того, як буде здійснюватися реконструкція, ремонт, а також приведення у відповідність до діючих стандартів утримання доріг і вулиць. Ми щороку весною і восени проводимо комісійні. Огляди доріг разом з Укравтодором або комунальними підприємствами і органами самозадування, які утримують дороги вулиці, і визначаємо чітко е недоліки, які є в утриманні. Тобто, це дорожні знаки, дорожня розмітка, е стан дорожнього покриття, огородження, освітлення, е світофорні об'єкти і всі інші об'єкти інфраструктури, які забезпечують безпеку дорожнього руху, чисом планомірно здійснюється заміна. Чи Визначено скільки років будуть співіснувати ці старі знаки і нові. Знаки, ну я не можу сказати, скільки це буде важко це прорахувати, тому що кількість знаків досить велика, яку необхідно буде замінювати чи вдосконалювати. В Принципі, заміни в нас тільки потребує такої. Це тільки ці два знаки, які ми згадали: 4.2, 4.3. Всі інші знаки, якби вони нові. Зовсім в своїй природі, і вони знову ж таки, повторюються, направлені на інформування учасників дорожнього руху. От до речі, нові знаки я просив би знову показати початок і кінець щільної забудови. А... Ось такий з'явився новий знак. Ви можете коротко розказати, що це означає цей дорожній знак. Застосовується з дорожнім знаком 547, який вказує початок населеного пункту на синьому фоні, тобто де швидкість руху не знижується для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху в місцях, де житлова забудова підходить близько до такої дороги, і пропонується встановлювати знак знак щільної забудови. Відповідно, це може бути, наприклад, відрізок населеного пункту по дорозі державного значення біля кілометра, а е, підходить до дороги, е, наближається тільки, на, скажімо, одна вулиця, де будинок знаходиться в, не, м, в близькості до дороги. От в цьому місці навіть, скажімо, на відстані 200 метрів будуть встановлені два дорожні знаки, які будуть вимагати обмеження швидкості в 60 кілометрів. Знак щільної забудови закінчений. Далі знову рух. По знаку 547 на синю наступний знак. У нас е кінець дороги з удосконаленим покриттям. Це ну як на мене, це такий дуже сміливий новаторський знак, оскільки е фактично цим знаком я не знаю 90% наших доріг треба е відзначати, де його будуть ставити чи всюди його будуть ставити. Тому що у нас неудосконаленого покриття. Мені здається більше ніж. Удосконаленого. Ну, я хочу сказати, що, по-перше, в право дорожнього руху внесено термін, що є таке удосконалене покриття, і воно говорить, що це є бетонне, бетонне, асфальтобетонне, залізобетонне, або плити, або бруківка, або інші збірні покриття, скажімо, з щебеню, гравією, оброблення органічними. І в'язкими матеріалами. Тобто мова йде про фактично, як ми звикли асфальтову або асфальтобетонну дорогу. І в місця, де ця дорога закінчується, пропонується встановити знак, що далі просто йде ґрунтова дорога або польова лісова дорога. Це потрібний знак? Так. Да, Тому що реально іноді в житті визначають ситуація, коли різко закінчується тверде покриття. Водій не знає, що вперед тот же ґрунт. І после дождичка. Даже не в четверг. Ой-ой-ой, які -ой -ой, можуть бути последствия. Дякую. І ще один у нас є знак. Ми заготували це знак, який попереджає, що встановлені нові знаки. А дійсно ці знаки будуть попереджати. Звичайно. Справа в тому, що досить часто після ремонту або реконструкції дороги залишаються, змінюється схема організації дорожнього руху, встановлюються нові дорожні знаки, розмітка і таке інше. А наші водії, на жаль, за своєю звичкою, їздячи там по цьому маршруту, там останні 5 років, не звертають увагу навіть на дорожні знаки для того, щоб попередити їх про те, що змінена організація дорожнього руху, і передбачено цей дорожній знак. Це знов ж таки для підвищення інформованості для того, щоб уникнути будь-які Конкретні ситуації у зв'язку з цим. Зрозуміло. Е, у мене є запитання, яке стосується це дуже добре, насправді, як, як водій, я теж водій, як ми водії, ми розуміємо, що це було потрібно. І, е, в принципі, е, всі ми зацікавлені в тому, щоб е, правила були, їх дотримувалися, бо від цього залежить життя усіх нас на дорозі. Е, але е, є люди, які нарікають, що деякі і насправді було, я так розумію, роки три ці пропозиції обговорювалися, дебатувалися, і нарешті от їх було ухвалено. Але були додаткові пропозиції, які, на жаль, не враховані в цих правилах. А ці пропозиції теж пов'язані з життям людей. З можливістю ну аварійних ситуацій, наприклад, і, а оскільки ми розуміємо, що не будуть найближчим часом очевидно переглядати ці правила, ми ще кілька років. Фактично, на кілька років відтерміновано а, такі речі, як, наприклад, обов'язковість застосування дитячих крісел безпеки, чому дитячі крісла безпеки зараз не ну вони не є обов'язковими. А чому цього немає в правилах? Ну тому що, по-перше, на жаль, сьогодні автомобільний парк України містить транспортні засоби випуску колишнього радянського союзу, яких немає технічної можливості встановлення цих крісел. Тому, звичайно. Враховуючи ситуацію останніх років, коли е, ми здійснили заходи законодавчого регулювання, яким поклали на водія обов'язок забезпечення технічного стану свого автомобіля, його справності і е, реалізації тих заходів безпеки, які унеможливили його потрапляння в ДТП, тому е, в першу чергу питання комплектування автомобілів автомобільними дитячими кріселками е, лежить, скажімо так, на сумліні їх батьків. І хочу сказати, що е, автомобілі, які сучасні е, придбуваються нашими водіями, і молоді люди досить серйозно до цього відносяться. Вони встановлюють такі кріселка. На жаль, що сьогодні, е, як я сказав, є автомобілі, на яких просто немає технічної можливості. Тому забувати е, в правила, цю норму як постійну, як обов'язкову, сьогодні дещо приматично. Вона просто не знайде підтримки в суспільстві. Ну є автомобілі, в яких Передбачено, але батьки вирішують зекономити. Тобто, можна насправді, якщо людина їде в Тойота Камрі, і на передньому сидінні без ременя безпеки сидить маленька дитина, а там можна встановити і інспектор, де й нічого не може зробити. Ні, а це за не цим... є передбачена відповідальність. Ви знаєте, що не забороняється перевозити на передньому сидінні дитину молодшу 12 років. Ну на задньому важливо да. даньому ну, на задньому є така проблема. На жаль. Але я знову ж таки повертаюся, що все-таки це сумління батьків. Добре. Ви погоджуєтеся з тим, що сидіння безпеки для дітей не входять в обов'язкові? А не можна говорити однозначно тільки о таких дитячих креслах, тому що помім кресел ще існують бустери. це підставки. Тобто, есть ну, нельзя все технические средства прописать в правилах дорожного движения. Главное, что должен запомнить каждый родитель. Маленький ребенок, который пристегивается стационарным ремнем, оборудован автомобиль. Это очень опасно, потому что ремень проходит не на уровне груди, а он проходит на уровне шеи у ребенка. И поэтому задача вот и кресел и вот этих бустеров приподнять ребенка для того, чтобы ремень все-таки проход... находился на уровне груди. А для этого даже не обязательно иметь те же кресла, те же бустеры. То есть это может быть любое устройство, которое может изготовить тот же там отец в семье. Главное приподнять ребенка и убрать ремень шеи. Вот это главная задача и зафиксировать его. От Ви, як автор книжки про 100 аргументів проти штрафів в ДАІ, Я не про штрафи буду питати вас, я буду питати, от яке ваше враження від цієї нової редакції? Що там не враховано, от з вашої точки зору, як знавця правил дорожнього руху? Ви знаєте, мене як водителя, не як автора книги, як водителя більше всього безпокоїть агресивна їзда многих наших колег. В некоторых странах мира существует ответственность, и очень серьезная ответственность за агрессивную езду. Для того, чтобы было понятно, о чем я говорю, ну, в каждой стране по-разному даются вот критерии такой агрессивной езды. Скажем, когда у вас на хвосте висит какой-то автомобиль, вплотную к вам приближается, моргает фарами, сигнали, то есть таким образом он просит вас освободить полосу. Вот один из примеров такой агрессивной езды. Постоянное маневрирование, которое происходит на дорогах, без предупреждающих сигналов, Вот ще один пример. То есть, вот Тобто, такі они являются самыми опасными. Чим вони руководствуются, я не понимаю. І я думаю, що вот, ну, ближайший шах, посадь случае, я буду ініціювати, там наша правозащитная організація введення ответственности за таку агресивну їзду. не место на дороге. Ясно. А ще одне питання: наскільки я розумію, в, в новій редакції так і не дійшли згоди щодо зимових шин. Чому проблема з зимовими шинами? У ну, справа в тому, що знову ж таки повертаючись до того, що технічний стан автомобіля це є відповідальність власника транспортного водія, і було змінами до права покладено на нього обов'язок визначати, яким типом шин йому користуватися в залежності від дорожнього покриття, від технічного стану транспортного засобу і скажімо, дорожньої ситуації. Чому були пропозиції різні? Прописати календарний термін. Температурні режимі і таке інше, на жаль, ми не змогли випрацювати таке формулювання, яке би влаштувало всіх. Тому і збиниць на такому більш загальному понятті, я думаю, це питання потребує додаткового вивчення і дискусії. І ми вже говорили про це раніше і хочу сказати, що ми в цьому напрямку також будемо продовжувати далі консультації для того, щоб випрацювати таке формулювання, яке би влаштувало всіх наших, скажімо, учасників дорожнього руху. Тому що Одні жителі, наприклад, Криму кажуть, що нам не такі терміни підходять, а нам такі от підходять. А в Карпатах там, мабуть, раніше треба. Ну, ось такі, тобто різні температурні і різні погодні умови вони викликають те, що нам... Потрібно вибрати такесь або універсальне, або якось поділити якимось чином, чи на кліматичні зони, чи по е, висоті, скажімо, рельєфу чи інші питання. Тому ми поки що зупинилися на тому терміні, що видій сам визначити, а далі будемо працювати і дискутувати в цьому напрямку. Використання мобільних телефонів знов таки. Е, в нових е, змінах нічого не додано. Насправді, так само, як не поміняний, ми бачили взимку е, шини. На зимові, що ми бачили, цієї зими всі чудово знають, коли е, просто відбувалися колапс дорожнього руху через старі шини. Так само, мобільні телефони часто є причиною аварії. Знов таки нічого немає. Ну справа в тому, що відповідальність за користування е, мобільними телефонами передбачена. Е, на жаль, є певні проблеми щодо до відповідальності за такі порушення. Сьогодні є дещо проблематичним ця, вирішення цього питання, тому ми маємо велику надію на те, що при запровадженні автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху, одним із порушень, яке можливо фіксувати також в автоматичному режимі, і користування мобільними телефонами. Бо воно дуже часто буває, коли водій. Превищує швидкість, коли водій виїздить на смугу зустрічного руху, на, е, забороняючи сигнал світофору. Я досить часто бачив е, такі постанови, які надходили на, на наших громадян з Польщі, з Росії. Де фотографії видно обличчя і знову ж мобільний телефон, перевищення швидкості. Тобто тоді ми будемо це питання все враховувати і приймати рішення, тому що сьогодні, на жаль, після тих реалізацій, які відбулися в нас, держпроспекції, ми не маємо сьогодні фізичної можливості належним чином протидіяти цим. Але я хочу сказати, що ми періодично проводимо відповідні операції, тобто заходи, де працюємо знову ж таки по ременям безпеки, наприклад, по мобільним телефонам, і ця робота буде здійснювати в майбутньому. Дякую, пане Володимир. Часто водії на. Нарікають на невиправдану щільну увагу працівників ДАІ, і зокрема, ви написали книжку спеціально присвятили 100 аргументів проти штрафів. Скажіть, будь ласка, нові нові зміни наскільки вони е, полегшують е, ну от невиправдане, прискіпливе ставлення працівників ДАІ? Абсолютно ніяк не відразять ви будете перевидавати вашу книжку з врахуванням цих а на сьогодні. Нове вже виходить із типографії, вже з учетом змін правил дорожнього руху. І скажімо, я не знайшов ні одного подвоха, який треба було подробно прокоментувати і предупредити приїхати що вот здесь вас якийсь там підлог, то служба подводка сторони, валиця, і чекає там необоснований штраф. Все абсолютно чисто і прозрачно. Як ви думаєте, як водій, як фахівець, які зміни ще ми а, хотіли би, щоб в наступній редакції були? не крем агрессивного воденья. Правил дорожного движения. Я, я думаю, то, что я уже сказал насчет агрессивного вождения, этого уже достаточно. Я, я сказал как водитель честно и откровенно. Э, но э, хотелось бы, чтобы об очередных изменениях правил дорожного движения в первую очередь думала не только государственная а думали все водители, потому что мы все являемся участниками дорожного движения и от того, насколько комфортно и безопасно там, зависит очень многое. Дякую, дякую вам. Це все на сьогодні. У нас в гостях були Володимир Караваєв, автор книжки 100 аргументів проти штрафів ДАІ» і Сергій Будник, начальник центру безпеки руху і автоматизованих систем при МВС України. Дякую вам за те, що ви були з нами. А програми на каналі TVI тривають. Я хочу вам нагадати, що в 21-й годині жневик знак оклику з Артемом Шевченком. Сьогоднішні теми такі дорогі годинники, чому політики розриваються між бажанням показати їх і заховати їх від журналістів. Інша тема, Вадим Колесніченко спростовує причетність до виправдання своєї тещі, котру звинувачували в труєнні своєї колеги. А просто за кілька хвилин найважливіші темі дня від моїх колег із сьогодні. Проголовне до побачення.